завершальний блок «Бугун» на телеканалі АТР на сьогодні. Будемо говорити з експертом з морського права Андрієм Клименком. Він у нас вже на прямому зв'язку. Перед тим, як почнемо знову з ним розмову, нагадаю, Російська Федерація оголосила про проведення військових навчань в акваторії Чорного моря. Вони проходитимуть з 13 по 19 лютого. Згідно з картою проведення навчань, достовірність якої підтвердили в морській охороні, прохід суден до Азовського моря через Керченську протоку буде повністю перекритий. Зона проведення російських навчань також істотно ускладнює прохід суден в українські порти, оскільки доступними залишаються там тільки невеличка смуга. Ми будемо показувати впродовж розмови і карту. А зараз я хочу, щоб режисери мені показали Андрія Клименка, бо я його ще не бачив. Доброго вечора, пане Андрію. А ви сказали, цитували наші новини на АТРі, що за 8 років такого не було. Чи дійсно такого за 8 років не було, що це прям наймасштабніше блокування моря? Ну, стосовно масштабів, можливо, було і трохи більше. Але ніколи не було такого, щоб не залишали коридор, так простою мовою кажучи, для комерційних суден. Навіть під час дуже величезних перекриттів, під час там навчань «Сібріз», коли перекривали і ми, і перекривала Росія, завжди залишали два коридори. Один з Босфора до Одеси і другий з Одеси до Поті. І також залишався завжди коридор в Азовському морі. І, тобто з Керченської протоки на Бердянськ з поворотом на Маріуполь і з Керченської протоки так по діагоналі на порт Азов-Росток. От зараз немає таких текстів, немає таких визначень в текстах, які поширило Міністерство оборони Російської Федерації, отже їх не буде. Те, що ми бачимо на карті, от червоним – це зона перекриття, да? Але от смуга ж вздовж Болгарії і Румунії залишається, її можна вважати коридором з Босфору до Одеси? Ні, там справа в тому, там є глибини, ну, в середньому не більше 10 метрів, а такі судна, які балкери величезні, які ходять в наші українські порти, вони іноді мають і до 18 метрів осадку. Тобто, ну, якщо судно бере там 200-300 тисяч тонн вантажу, це дуже складно. Ну, і практично, це дуже складно, можливо, для не дуже великих суден. Але, на наш погляд, справа не в тому, а справа в тому, що за ці дні досягти такого рівня реакції міжнародної, української, комплексної, спільної, щоб це не відбулося. Кого може бентежити ця ситуація, окрім України? Ну, давайте скажу такий приклад. Невеличкий приклад. От до портів Маріуполь-Бердянськ в середньому в місяць проходить, ну, 80-90 суден. Угу. Половина з них пов'язана тим чи іншим способом з країнами Європейського Союзу. Це або прапор, або судновласник, або порт призначення вантажу. Тому що вони в нас много беруть вантажу, продукції з Бердянська, Маріуполя. Ще 40% – це Туреччина. Тому що там дуже багато на цій лінії працює турецьких суден. І їх дуже багато працює і на Одесу, і інші порти Чорного моря. От, тобто це такі основні країни, які судна яких працюють у Чорному морі. Я сьогодні мав розмову з дипломатами з країн ЄС. Ну, ця статистика, вона справляє дуже велике враження, коли всі бачать, що їх країни або не недоотримають вантажі в належний термін, так? Або судна будуть вимушені тривалий час, дуже тривалий час очікувати, поки там росіяни перестануть стріляти. Чи існують в світі міжнародні механізми, які здатні поставити Росію на місце, наприклад, в питанні Чорного, Азовського морів?
Ну, на жаль, на фахівці з морського права, мої колеги, вони вважають, що, на жаль, документи, які складаються в морське право, воно виписані таким чином. Ну, там немає категоричного припису, що отаке робити не можна. Тобто Росія завжди використовує якісь шпаринки в будь-якому законодавстві. От, але є принципи свободи судноплавства, і принцип свободи судноплавства у нас, бо ми сухопутна країна ще за своєю ментальністю, для великих морських держав, для таких як Британія і Сполучені Штати, це він стоїть в одному ряду зі свободою слова. Тобто це один з засадничих принципів свободного світу. І це триває з Атлантичної хартії, яку там під час Другої світової війни підписали Рузвельт з Черчиллем. Тому ми вважаємо, що потрібно ставити це питання на рівень одразу Ради безпеки ООН, ну і, звичайно, на рівень вищих органів України і, значить, робити все, щоб наші міжнародні партнери і друзі долучилися до цієї реакції. А ну, ви б сказали, для таких країн, як Сполучені Штати і Британія, це на одному рівні з свободою судноплавства, на одному рівні зі свободою слова. А для нашого сусіда Туреччина це, мабуть, ще і більш важливіше, ніж свобода слова. Так, вибачте, за іронію в цій ситуації. І те, ви навели ще й приклад, яка частка турецьких суден пересувається цими маршрутами як в Одесу, так і до азовських портів. І виходить, що Туреччина безпосередньо зацікавлена не менше, ніж Україна, щоб ця свобода зберігалася. Тим більше ми ж пам'ятаємо Ердогана, який завжди, там, з початку 2000-х років, з часів свого прем'єрства, він для кожної країни визначає рівень товарообігу, якого хоче досягти. Він для навіть для своєї країни поставив на сторіччя республіки наступного року мати 500 мільярдів експорту, хоча не досягне, але принаймні мету ставив. Він, знаєте, поставимо мету полетіти на Марс, хоча б долетимо до Луни. В нього такий підхід до економіки, і його найбільше, можливо, він досягненням з України вважає зараз і зону вільної торгівлі, і він очікує, він дуже задоволений збільшенням за рік на 55% товарообігу між країнами. Туреччина, а яким чином може впливати? Ну, наприклад, ви кажете, нема, Росія використовує шпаринки, немає якихось точних приписів, але так само тоді ж можна і Росії заважати. Вона ж теж морська країна, в неї теж багато інтересів, і не тільки торгівельних, а й військових, і не тільки з тими країнами, якими має кордон. Їй же можна фактично заважати? Ну, навіть так, також знаходячи шпаринки, а навіть без шпаринок, просто знаходячи приводи, щоб ускладнити її ситуацію в морях. І де можна Росії ускладнити життя? Ну, що стосується Туреччини, то в мене за останній час, включно з візитом президента Ердогана до України, таке є стійке враження, Ердоган дуже не хоче війни в Чорному морі. Він категорично її не хоче. Тому він балансує. Він купує в Росії зенітні ракетні комплекси С-400, так? Нам він продає байрактари і будує нам корвети для військово-морських сил України і так далі. Тобто, і я думаю, що Туреччина, і я думаю, що наші дипломати це дуже добре розуміють, що Туреччина тут може зіграти свою величезну роль. Тобто, якщо Туреччина твердо скаже ні, так це неправильно. Так, свобода судоходства це вкрай важливо. А якщо Туреччина долучиться разом з військово-морськими силами України, Грузії, Румунії, Болгарії до спільного патрулювання проходу комерційних суден через Чорне море, то це було таке стратегічне рішення. А те, що ви кажете, спільне патрулювання, це на рівні ідеї, чи є якісь кроки в цьому напрямку? Ну, подивимось, що буде прийнято завтра на Раді національної безпеки і оборони.
я маю на увазі, там, крім того екстреного питання стосовно цієї ситуації, значить, з перекриттям, повинна була, наскільки мені відомо, розглядатися, затверджуватися стратегія морської безпеки України. Це інноваційний документ, який ми розробляли разом з державними експертами, дуже стислий термін, всього за 3 місяці. І в нас багато прогалин і проблем в морській сфері, треба їх вирішувати. От, ну і я такі пропозиції по патрульному проєкту, експертна спільнота українська, професійна в цій галузі, вносить вже 2 роки, це чують. Це чують, звичайно, що це не так просто. Це має бути якась міжнародна угода, яка б замінила той Блексіфор, так, який, значить, існує все ще на бумагі, або Чорноморську гармонію, тобто ті військово-морські формати, які існують в Чорному морі за участю Росії. Ясно, що вони працювати не будуть, треба новий без Росії. І крім того, звичайно, ми на своєму рівні, я впевнений, що держава на своєму рівні ставить досить зараз різко питання. Ну, дивіться, в нас є рекорд по паузі заходів серйозних кораблів на Чорноморський край НАТО. У нас наразі саме тривала пауза за 8 років. В один з років, з 14-го починаючи, було до 8 февраля, значить, до 8 лютого, не було військових кораблів НАТО в Чорному морі. Зараз вже 10-те, з 2 січня нікого нема. І немає їх тому, що Росія їх відволікає своїми навчаннями в різних регіонах світу. І дуже високою концентрацією зараз, яка відбувається, російських кораблів всіх 4 флотів водночас у Середземному морі. Тобто це така комплексна проблема і перекриття, і власне ці військово-морські навчання, і заходження в тих 6 десантних кораблів на додачу до 6 тих, які на ходу Чорноморського флоту, і ситуація в Середземному морі. От, ну, це треба вирішувати. Треба максимально розголос цієї ситуації в світі для того, щоб вимусити Росію, значить, змінити своє рішення, інакше вона піде далі. Один з закидів вчора, який був в моєму ефірі від експерта з військових питань Олександра Мусієнка, що Україна не виконала деякі свої домашні завдання. Наприклад, не вийшла з цієї угоди 2003 року про спільне використання Азовського моря. Я хочу від вас почути вашу думку з цього приводу. Ми також говоримо вже більше 2 років про те, що угоду про спільне використання Азовського моря та Керченської протоки треба розірвати. І треба, і головне, не просто розірвати. Нам потрібен морський кордон в Азовському морі. У нас проблема зараз в тому, що державний кордон України в Азовському морі проходить по лінії прибою. Військові з цілком слушно кажуть, якщо за 1 метр від берега буде знаходитись військовий корабель Російської Федерації, я не можу по ньому відкрити вогонь. Я можу відкрити вогонь тільки тоді, коли чобіт морського піхотинця, десантника, вступить на ту саму лінію прибою. Тобто нам всіх цих, перш за все, військових маркувань, нам потрібен державний кордон. Є механізми, як його зробити в односторонньому порядку, є такі процедури, вони непрості, це вони теж потребують Генеральної асамблеї ООН, але вони можливі. Пане Андрію, але одночасно, можливо, питання моє буде зовсім не фаховим. Поправте мене і перепрошую, якщо воно так пролунає вже дуже дико дилетантськи. Але ми ж, коли бачимо карту,
частково узбережжя Азовського моря, це узбережжя Криму, які окуповані зі спробою анексії. І якщо ми будемо його встановлювати, то ми одночасно будемо встановлювати одраз і вздовж окупованого Криму, да? А там кордон вже автоматично порушений. Чи ми будемо де-факто визнавати, що цей кордон ми не контролюємо, йдеться мова тільки про кордон, який вздовж, умовно кажучи, від Генічеська до Маріуполя йде, лише про цю частку кордону йдеться мова? Ні, звичайно. Більш того, ми кажемо, і так дуже сильно кажемо про те, що вже давно пора оголосити на міжнародному рівні, що ми закритою для судноплавства всю цю полосу 12-мильну навкруги Кримського півострову. Чому? Тому що це окуповане море. Україна там його не контролює, вона не може там виконувати функції прибережної держави, вона не може там, ну, наприклад, вести рятувальні операції морські. Значить, і тоді ми, а то в нас виходить так, що Крим, він під санкціями, так, і туди не бажано заходити, значить, при, значить, з цивілізованих країн людям, бізнесу там і так далі, да? А оця 12-мильна зона, вона по нашому законодавству, вона під санкціями. Тобто вона, в смислі, вона окупована територія. А в світі ми, Україна не змогла ще, значить, просунути таке розуміння. Треба її закривати, це тоді автоматично вирішується питання, коли заходять порушення санкцій в кримські порти іноземні судна і таке інше. Тобто це велика проблема, і я сподіваюся, що після прийняття стратегії морської безпеки вона теж буде вирішена. У всякому разі ми будемо як експерти, як журналісти на цьому наполягати. А тоді в разі встановлення кордону в Азовському морі, як ви собі уявляєте дії України в разі порушення з боку росіян цього кордону? Бо, здається, в Чорному морі, де ці кордони є, ми не можемо давати собі раду, і росіяни поводяться як завгодно. Ні, вони не порушують 12-мильну зону в Чорному морі. Угу. От, навіть коли там їхні кораблі там присутні постійно, але вони не переходять 12-мильну зону. Вони розуміють, що це порушення кордону і можна отримати там снаряд у борт. Значить, а в Азовському морі у нас там кордону нема. І тобто може спокійно зайти військовий корабель в Маріупольський порт. Значить, робити там все, що хочеш, аби до берега він не приставав, бо там наш державний кордон. От це треба вирішувати. Ви уявляєте собі, щоб Україна може застосувати тоді, в разі встановлення цього кордону, застосування сил по відношенню до росіян в Азовському морі? Ну, тут немає ніякої проблеми, насправді. Давайте згадаємо, в травні 2018 року почалися не тільки оці штучні утримання в Керченській протоці суден, які йдуть з українських портів або до українських портів. Це триває і досі. І ми там нічого дійсно не можемо зробити. Але у нас були з травня 18 по жовтень 18 110 випадків, коли російські катери і кораблі берегової охорони ФСБ Росії, вони затримували під час руху судна, які йдуть до Бердянська, Маріуполя або навпаки. Тобто затримували серед моря, висаджувалась там група захвату, обшукували і все таке інше. Це припинилося після того, як в вересні 18-го року у нас з'явився там перший, а потім другий катер «Гюрзаєм». Потім відремонтували декілька кораблів Маріупольського загону морської охорони. До речі, це ті самі, які з Керчі, із Севастополя пішли під час окупації, перейшли туди. І вони почали їх все супроводжувати і скортувати. Було, ну, як мінімум до десятки інцидентів, коли наші військові моряки дуже рішуче присікали наміри
кораблів і катерів ФСБ Росії зупиняти під час руху кораблі в Азовському морі. Тобто там доходило до того, що там розчехлялася зброя, наводилась, попереджували, що якщо ви не припинитеся ваші незаконні дії, відносно там оцього судна, то ми будемо вимушені застосувати зброю. І все, як бабка пошептала, як кажуть. Більше цього немає, жодного випадку немає. А ще ми десь в минулій годині наших ефірів говорили з Андрієм Піонтковським. А Андрій Піонтковський розповів таку історію, що світ готовий був дуже жорстко і одностайно реагувати. Пояснення одразу, якщо там територія України, порушення прав, навіть загиблі, це може бентежити, а може не бентежити, кожному болить своє, то питання морського права і вільного судноплавства, воно бентежить багато країн в світі, набагато більше, ніж навіть люди, які гинуть у війнах. І він розповів таку історію, що тоді в листопаді 18-го року, коли був напад росіян на три українські кораблі, ще не в Азовському, до речі, вони не вийшли в Чорному морі, вони тільки до протоки наближалися, це відома історія, якраз по відео, здається, ми її зараз показуємо. То коли один з кандидатів президенти закидав чинному президенту Порошенку наступного дня, що це історія з піаром, щоб обратися і посилання моряків на смерть, він сказав Піонтковський таку річ, що світ тоді припинив активні дії, вирішивши, що це буде сприйматися як гра на боці одного кандидата, що це якась внутрішньоукраїнська історія. А я кажу, не одразу зрозумів, про кого з кандидатів йдеться мова, але після того Піонтковський сказав, але зараз Зеленський виявляє більшу фаховість, професійність і вже інакше виглядає як захисник і просувач українських інтересів на світовому рівні. Чи підтверджуєте ви те, що реакція могла би бути світова на ситуацію в морі ще 18-го року, і дійсно виборчі протистояння завадили цьому? І чи, окрім друге, питання вільного судноплавства лунало навіть під час Кримської платформи. Я думаю, ви як фахівець, навіть я на це звернув увагу, там з більшості висловлювань було дві речі. Моніторингова місія по Криму і вільне судноплавство. Загроза окупації винесе загрозу вільному судноплавству. Це казали багато лідерів. Чи можливо їх знову зараз підняти на таку антиросійську коаліцію в морі? Це не просто можливо, це нагальна необхідність, і ми не важливо, а можливо про можливість кажемо після того, як 18-го року вони не стали цього робити. Ну зараз у нас, слава Богу, чи слава Аллаху, 2022, і світ вже зовсім по-іншому сприймає Російську Федерацію. До речі, якщо хтось не звернув увагу, я рекомендую. Тому що нещодавня лекція держсекретаря США Блінкена в університеті в Берліні, вона є на російською мовою перекладена на сайті Держдепартаменту, це друга річ Черчилля в Фултоні. Тобто там такі оцінки дані путінському режиму зараз, що навіть у мене не було чого додати. Тобто, і це кардинально відрізняється від того, що було навіть рік-два тому. Я думаю, що ескалації квітня і особливо осіння-зимова ескалації минулого початку цього року, вони примусили змінити свій погляд на Росію в більшості країн. Тому зараз треба повертатися до свободи судноплавства. Згадаємо, бо ми ж пам'ятаємо з вами демонстраційний прохід британського ракетного есмінця минулого року. До речі, це операція свободи судноплавства. Я хотів про нього спитати. Коли ви кажете, що зараз велика пауза присутності кораблів НАТО в Чорному морі, тоді якось воно виглядає непослідовно. З одного боку, після цього британського проходу, це був вже перший такий прохід вздовж в цій частині моря, яка офіційно вважається
українськими водами, да, але чому це так там прийшло Росія? Бо це якраз там неподалік від Криму, які вони тепер вважають своїми територіальними водами, да? Я правильно розумію? І Британія продемонструвала це і дуже добре ще й грамотно юридично обґрунтувала це письмово, це проходження. Але після, ну, називаєш, сказавши першу літеру алфавіту А, очікується, що скажуть якусь Б. А от Б виглядає, що далі вони роблять велику паузу, і виникає питання, чому так непослідовно? Ну, розумієте, ну, наприклад, іспанський уряд в особі свого голови, чи міністра закордонних справ, ще два місяці тому сказав, що ми направляємо іспанський фрегат для операції в Чорному морі. Його досі нема. Значить, його нема не тому, що вони не хочуть. Справа в тому, що в демократичних країнах всі процедури, які потребують додаткових видатків бюджету, да, або рішень стосовно безпечної, значить, безпеки, в них є своя процедура розгляду. Тобто треба розглянути це в міністерствах, треба, значить, винести це відповідні комітети парламенту, нарешті треба внести зміни рядочком в державний бюджет країни, збільшити, значить, витрати на утримання і от цю операцію кожного такого корабля. От. Тому це займає, на жаль, це займає час, і в цьому завжди є перевага у тоталітарних режимах, там, де рішення приймає одна людина, як ми бачимо в Російській Федерації. От тому ми зараз кажемо, нам потрібна постійна патрульна місія НАТО у Чорному морі, і нам потрібна, доки ми за допомогою союзників не зростим, не побудуємо, не отримуємо і не навчимо нові військово-морські сили України, це займе там пару-тройку років. На цей період ми кажемо їм на зустрічах, ми, наприклад, кажемо, прикрийте нас на цей період. Тобто зробіть так, щоб кожного дня. Зараз вони присутні приблизно 60-70% календарних днів в Чорному морі присутні кораблі НАТО, не чорноморські. От, але є ще 30. І кожен з днів, коли немає такого корабля, це ризик, це підвищений ризик. Розумієте, коли літають розвідувальні літаки, зараз їх багато, по декілька на день, це розвідка. А коли заходить один ракетний змінець, типу «Арліберг» американський, на якому 98 крилатих ракет, це стримування. Тому що в нього стільки ж крилатих ракет, скільки на всіх кораблях Чорноморського флоту разом взяти, навіть більше. І тому, да, це важливо. Пане Андрію, ну ми знаємо, що там, чому це відбувається так, тимчасово, де заходять-виходять, там є в конвенції Монтрьо по час перебування військових кораблів не чорноморських країн в Чорному морі. Але ж ми маємо ситуацію, коли три країни Чорного моря, Румунія, Болгарія і Туреччина, мають цей статус країн НАТО і позбавлені цього обмеження присутності своїх військових кораблів. Туреччина може просто так само патрулювати, а Болгарія і Румунія, якщо їм, я не знаю, просто ситуацію ви краще знаєте, якщо не вистачає, то блок міг би посилити їхні, скажімо, казати, оце кораблі не американські, там британські, от ми посилюємо румунську і болгарську присутність їхніх військових кораблів, чи можна зробити таким чином? Можна таким чином, не треба так робити. Справа в тому, що військово-морські сили і в Румунії, і в Болгарії дуже маленькі. Дуже маленькі. Так можна збільшити? Таким... Можна збільшити? Да, їх треба, і зараз вони будують фрегати, румуни. В Болгарії там є і політична проблема, що там ще є, як і у Франції, і в Німеччині, є якась патологічна любов до Росії, до Російської імперії. Нездорова така, значить. От. А у Туреччини, в неї потужний флот, і вона його теж будує, але в неї основні її завдання флоту, вони в Середземному морі. І тому в них там основні військово-морські бази, там в них конфліктна зона поблизу Кіпру, там в них конфліктна зона на
Щодо островів в Егейському морі, ви краще за мене це знаєте. От тому в них, як правило, основні сили там. Але ви праві в тому, що Туреччину треба активно запрошувати до наведення там цивілізованого порядку в Чорному морі. Ердоган, кстати, ще до під час після незадовго після того, як вони збили російського штурмовика, він в 16-му році приймав в Стамбулі форум начальників генеральних штабів країн НАТО. І він сказав там історичну фразу: НАТО нічого не робить, ви подивіться, на наших очах Чорне море перетворюється в російське озеро. Ну, я думаю, що насправді в ньому таке ж сприйняття і залишилось. От, тому треба це використовувати, звичайно. До речі, зі встановленням своїх територій, там 12 міль або скількись міль, я тут не фахівець, коли ви сказали про ситуацію в Егейському морі, я теж читаю про те, я постійно бачу ці війни поки що між Грецією і Туреччиною, вони більше інформаційні, що колись країни домовлялися про трьохмільні зони, тому що там дуже впритул один до одного все знаходиться. І якщо там Греція робить 12 миль від своїх островів, то затискає фактично Туреччину, і Туреччина каже, що ми затискаємося лише вздовж кількох частин Середземного моря, і Егейське море перетворюється там на внутрішнє озеро Греції. До речі, потім цікавився, якось читав про ці війни Тріскович, як називалося, в Ісландії, коли Ісландія свої економічні зони робила там 20, 40, 60, 200 міль там, і були конфлікти з Британією. До речі, поясніть, якщо це можна, до кінця у нас 4 хвилини, хто скільки має право встановлювати взагалі, і як це встановлюється, і потім як це вирішувати, коли як Азовське море, воно маленьке, там 200 міль самого моря нема, здається, від краю до краю. Там це досить тривала розмова може бути. Я скажу так, що в Чорному морі має бути і є 12 миль вздовж узбережжя кожної країни. Це її територіальне море, на кінці якої є морський кордон. Потім є 12 миль наступні, це так звана прилегла зона, де є трохи менші права у держави, до якої вони прилягають. І є надалі до 200 миль, є виключно морська економічна зона. Ну, там, де немає 200 миль, там країни домовляються між собою. І в нас є кордон морський з Румунією, і в нас є морський кордон з Туреччиною. Російська Федерація 30 років тягнула, не хотіла під всілякими приводами, тому у нас не урегульований, у нас і в Грузії не врегульований офіційно морський кордон з Росією і у Грузії з Росією. Але є правові механізми рішення через Організацію Об'єднаних Націй, це треба безумовно робити. Тим більше, що Чорне море, ми ж на прикладі Туреччини зараз бачимо, що воно для Туреччини стає, ну, таким замінником російського газу. І я думаю, що я б на місці Туреччини дуже хвилювався за безпеку своїх газових родовищ, тому що вони роблять непотрібними два газопроводи російських. А чому? Ну, тому що там багато газу. Дуже багато газу, і його набагато більше, ніж Туреччина отримує по Блакитному потоку і по Турецькому потоку. От. І вона врешті-решт, я думаю, там пару років вона замінить російський газ власним, якого вона видобуває в Чорному морі. Дякую, це був керівник центру Black Sea News, один з кращих фахівців з морського права в Україні Андрій Клименко. І дуже дякую вам, пане Андрію, за те, що брали участь в нашому ефірі. На сьогодні це весь Бугунь. Він вичерпався. Далі новини. Після завтра зустрічайтеся в цій студії Гульсум Халілову о 3-й годині, як завжди. Дякую.